Юрій Дерев'янко, Рух нових сил. Дорогі українці, шановні журналісти, останнім часом ми багато чуємо про те, що при закупівлях для Збройних сил України нагрівають руки нечисті на руку корупціонери, чиновники різного рівня, різного калібру. Ми з вами знаємо, що вже впродовж останніх років держава Україна витрачає понад 100 мільярдів гривень на нашу обороноздатність, і десятки мільярдів гривень йдуть на придбання нової техніки, обладнання, на придбання спецзв'язку, на придбання різної одежі і спеціальних обмундирувань для наших військових. Ми дуже з вами багато разів чули про неякісні товари і послуги, які надаються нашим Збройним силам. І жодного разу за останні роки не чули те, що хтось за це є покараний. Ми жодного разу не чули те, що ті автомобілі швидкої допомоги для військової цілі, наприклад, які не працюють, які ламаються, які додатково вимагають до ремонту і які не можна застосувати, хтось за це поніс покарання. Також ми не чуємо про те, що бронетехніка, яка купується в 3-4 рази дорожче, в тому числі із заводів, де президент Порошенко є власником, які також мають свої вади технічні, жодний з чиновників не несе покарання. Чому це відбувається? Це відбувається тому, що вже 2 роки, підкреслюю, 2 роки, закон, який Верховна Рада проголосувала про відповідальність і про впровадження відповідальності кримінальної за такі порушення, лежить у Верховній Раді і не підписується до цього часу. Це законопроект 1793, він уже є законом, тому що Верховна Рада проголосувала, про внесення змін до Кримінального та Кримінального процесуального кодексів України щодо встановлення відповідальності за порушення законодавства у сфері підтвердження відповідності, виготовлення, виробництва, реалізації і придбання продукції, робіт та послуг у військовій сфері. Мова йде про те, що 26 січня 2016 року, 2 роки назад, Верховна Рада ухвалила цей важливий закон для того, щоб в Кримінальний кодекс ввести додаткові статті, відповідно до яких притягувати до відповідальності можна всіх тих осіб, які порушили закон і купили для армії щось неякісне, те, що не відповідає закону України, нашим українським стандартам або порушення певних процедур. І 2 роки назад Верховна Рада України, після того, коли президент вніс свої коригування в цей законопроект, проголосувала за цей закон, і 2 роки цей закон не підписується головою Верховної Ради. Виникає питання, а чому цей закон не підписується 2 роки, який є дуже важливий для того, щоб у сфері зловживань на закупівлях до нашої армії, до наших Збройних сил, карати тих, хто порушує закон. А тому що виявляється, що 27 січня 2016 року один з народних депутатів від БПП, Іван Вінник, зареєстрував проект постанови про скасування відповідного рішення Верховної Ради. Уявляєте, депутат від БПП, Іван Вінник, який працює у Комітеті оборони, оборони в сфері оборони нашої держави, реєструє законопроект, який блокує можливість такому закону набрати чинність. І далі відбуваються дива. Голова Верховної Ради, який відповідно до регламенту зобов'язаний поставити цю постанову для того, щоб за неї проголосували або за, або проти, впродовж 2 років не ставить це питання на голосування. І впродовж 2 років цей закон, який є надто важливий для того, щоб всіх корупціонерів і нечистих на руку посадити у в'язницю на закупівлях державних для армії, не можуть це зробити. Мало того, профільний комітет з питань регламенту та організації роботи Верховної Ради у своєму висновку від 3 лютого 2016 року, ще 2 роки назад, говорить про те, що дуже дивно, що цей народний депутат, власне, який подав такий законопроект, він навіть не був присутній на засіданні Верховної Ради, коли обговорювалось і ухвалювалось це рішення. І дуже дивно, що йти до стенограми пленарного засідання під час розгляду пропозицій, які надійшли до повторного президентом України закону 2-го читання, народні депутати, і, зокрема, депутат, який подав, власне, Вінник, який подав цей законопроект, цю постанову, не зверталися до головуючого на пленарному засіданні Верховної Ради, а також після закінчення цього засідання, про порушення вимог щодо особистого голосування народними депутатами, і перелічується Гордієв, Трегубенко, Геращенко, Сидорович.
Це говорить про що? Це говорить про те, що ми можемо сьогодні говорити про сумнів того, чи дійсно щиро ця постанова була зареєстрована. Чи вона мала намір штучно створити передумови для того, щоб заблокувати закон, який був проголосований Верховною Радою, щоб не ввести це законодавство в дію, щоб не запрацювали ці статті Кримінального кодексу, щоб далі можна було закуповувати неякісне обладнання, неякісну продукцію, неякісні послуги для армії, в такий спосіб прикриваючи можливі злочини в цій сфері. Ще раз підкреслюю, десятки мільярдів гривень народних грошей витрачається сьогодні на те, щоб зміцнити нашу армію, зміцнити нашу обороноздатність. Тому складається таке враження, що внаслідок нерозгляду цієї постанови 1793-П умисно блоковується цей важливий для держави закон, який був прийнятий повторно Верховною Радою з урахуванням пропозиції президента і не підписується головою Верховної Ради. Я зараз публічно звертаюся до президента України і до голови Верховної Ради. Припиніть блокувати закон, який має карати злодіїв, який має карати злочинців, які сьогодні наживаються на закупівлях для армії. Я письмово звернувся до голови Верховної Ради пана Андрія Парубія, щоб він негайно, не порушуючи закон про регламент, поставив цю постанову на голосування, щоб ми бачили, хто в цьому залі хоче завалити цей закон. Треба проголосувати цю постанову, негайно підписати, передати його на підпис президенту, для того, щоб він був опублікований, і для того, щоб ми в країні мали таке законодавство, яке буде карати всіх нечистих на руку людей і всіх тих злодіїв, які сьогодні намагаються заробити на армії, постачаючи або покриваючи постачання неякісних товарів, товарів, які не відповідають українським стандартам, або з порушенням процедур. Дякую за увагу. Сподіваюся, що голова Верховної Ради негайно відреагує на моє звернення. Дякую. Я вам дякую за інформацію. Зараз ми розпочинаємо брифінг народного депутата Олександра Пресмана разом з представниками.